Сьогодні на виконання рішення Одеської міської ради розпочато демонтаж фігур засновникам Одеси, в народі відомої пам'ятник Катерині II. Цей пам'ятник буде передано до художнього музею згідно рішення сесії, він, а також 4 фігури, які є пам'ятниками національного значення. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів. І я думаю, що художній музей – це та площадка, яка нам в цьому надзвичайно допоможе.